На Рівненщині українські силовики тренувалися протистояти наступу нелегальних мігрантів із Білорусі. Були задіяні всі підрозділи МВС, прикордонники, поліцейські, Національна гвардія і тероборона. Вишкіл максимально наближений до реальних подій і його проведуть в усіх областях на межі із Білоруссю. Тренування силовиків бачила наша Катерина Курбанова. Село Висоцьк поблизу кордону з Білоруссю. На закинутій фермі ховаються невідомі люди. Їх помітили місцеві жителі і одразу повідомили правоохоронцям. Помічені троє невідомих осіб. Будемо інформацію перевіряти. Чужинців знайшли, та жодних документів у чоловіків немає. Їх затримують і дізнаються. У лісі ховаються ще близько сотні мігрантів. Їх виявила аеророзвідка. Основна група осіб перебуває на Сумській. Тобто далі маршрут з Рівненської області буде в Волинську область. Прикордонники зі службовими собаками прочісують зелену ділянку кордону. Посеред лісу силовики блокують нелегалів. Людей закликають до покори, та ті намагаються прорватися через кордон правоохоронців. В оточенні нацгвардійці, поліції та прикордонники усіх нелегалів виводять із лісу в поле. Там уже розгорнули намети оперштабу, ситуаційні та фільтраційні центри. Мігрантів підводять коридором зі спецмашин та спецпризначенців. Тримаємо їх в колі. Ми будемо по декілька чоловік вилучати з круга і доставляти для міграційної служби в палатки для встановлення осіб. Навчальна спецоперація з затримання нелегалів на кордоні пройшла успішно. Згодом правопорушників доставлять до пункту тимчасового перебування іноземців. А це у сусідньому селі затримують місцевих жителів, які за інформацією розвідки допомогли мігрантам перетнути кордон. Відпрацьовується взаємодія між Державною прикордонною службою, Національною гвардією України і Національною поліцією щодо взаємодії по недопущенню перетину кордону, взаємодії по виявленню і затриманню мігрантів, які вже перетнули незаконно кордон. І хоча масовий прорив мігрантів на наших кордонах поки мало ймовірний, кажуть прикордонники, до цього повинні бути готові. Подібні навчання провели і на Чернігівщині. Україна має понад 1000 кілометрів спільної з білорусами межі. До ймовірного прориву готують жителів прикордонних сіл. Там збільшують кількість патрулів, залучають громадські формування. У людей просять бути пильними і не сприяти мігрантам, а повідомляти про них поліції. Готовність силовиків до наступу мігрантів перевірили і на Житомирщині, яка теж межує з білорусами. Наша мета, щоб громадяни розуміли, що відбувається на кордоні. Ми проводимо комплекс заходів, які направлені на встановлення тих громадян, які намагаються попасти або вже попали на територію України. Тож такі масштабні навчання проведуть у всіх областях, які межують з Білоруссю. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.